22 травня у Смілі рідні почали розшукувати 72-річну жінку. Повідомлення про те, що вона напередодні пішла з дому і не повернулася, з'явилося в одній зі спільнот у мережі Facebook. На превеликий жаль, 23 травня смілянку знайшли мертвою. Тіло її випадково виявили рибалки на Гравському озері. Вони вже викликали на місце поліцію. Слідів насильницької смерті на тілі не виявили.